Пане Василь, ми говоримо про те, яким має бути наступний мер міста Львова. Не знаємо, коли будуть вибори, але тим не менше про це говоримо. Ваша думка з цього приводу? Ну, от, як ми розуміємо Львів і яка ситуація буде складатися? Якщо ми Львів розуміємо не просто маленьке містечко, а вважаємо, що це не тільки міжрегіональний великий центр, а місто, яке, від якого залежить ситуація всій Україні, то очевидно, що це не може бути просто господарник. Очевидно, що це має бути патріот без сумніву, от, але і управлінець, політик-управлінець, який буде формувати події у всій державі і впливати на ці події в державі. Ми не можемо ізольовано ізолювати Львів і вважати, що ось тут ми якось собі там дамо раду, а вже Україна хай дає собі раду якось інакше. Так ніколи не було і так не повинно бути. Львів повинен формувати події в Україні, чи впливати на них, дуже серйозно впливати. І без сумніву, якщо це буде людина новенька, яка нічого гіського не тямить в політиці, то вона не впливатиме. Тому треба досвідчену людину з великим досвідом. Чи, як сказала пані Фаріон, перевірену людину. Тим паче... А з досвідом саме на якій посаді? Це ж також важливо. Хочу вточнити вас, пане Василь. На посаді міського голови. Ми не знаємо, як ситуація складатиметься. Якщо в нас буде загострюватися ситуація з Росією і почнеться більш широке вторгнення Росії в Україну, ви розумієте, якого нам потрібно мати тоді міського голову? Мужнього, сильного, здатного вести за собою всю громаду і забезпечити громаду в екстремальних умовах всім потрібним. Які проблеми Львова зараз саме є найосновнішими, які має вирішити майбутній мер міста? Міський голова не може мислити короткотерміновими часовими проміжками. Він мусить заглядати так на 25 чи 50 років наперед і формувати от це майбутнє, яке буде у Львова тоді. Хоч, звичайно, є сьогоднішні побутові речі, які треба терміново розв'язувати. Отож, перше, він має бути стратегом, і формувати цю стратегію і рухатися в потрібному напрямку розвитку Львова. Він має розуміти, які завтра сектори міської господарки будуть найбільше давати прибутку і їх допомагати їх розвивати, співпрацюючи із бізнесом і, зрозуміло, з державою, використовуючи вміло державний регіональний фонд, в тому числі працювати з інвесторами з-за кордону. Це щоб мати відповідні прибутки. Він повинен позиціонувати місто не просто в Україні, а на світовій карті і намагатися, зрозумівши світові тенденції, поставити місто у ключову позицію, коли б оці процеси перетиналися через місто і робили його актуальним для всього світу. Це дуже непросте завдання, але його потрібно без сумніву виконувати. Якщо ми кажемо найкраще місто в світі, це є Львів. Пане Василю, коротке уточнююче запитання, але коротко даємо потім Гончаренко слово і завершуємо програму. Як ви гадаєте, 15 років на посаді міського голови зараз у Львові перебуває Андрій Іванович Садовий? Чи було достатньо цього терміну, аби вирішити проблеми міста, з якими зараз стикаються львів'яни? Коротко. Не можна вирішити проблеми, щоб більше їх ніколи не існувало. Життя тече, все міняється, одні проблеми заміщуються іншими. Мають бути побудовані механізми, щоб ці проблеми розв'язувалися.